ЗСУ заділи нові населені пункти на Курщині. Російські воєнкори в істериці. Влада Курська наказала будувати фортифікації. Готуються обороняти обласний центр? Розберемося у цьому випуску. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Українська армія має нові успіхи у Курській області Росії. Збройні сили України остаточно зайняли населені пункти Погребки, Орловка, Найденов, Мар'ївка та Нечаїв. Сумарно йдеться про території площею близько 30,5 квадратних кілометрів. У так званих воєнкорів для росіян лише погані новини. Один із зет-блогерів Олександр Сладков повідомляє про запеклі бої на Курщині. Стверджує, що ЗСУ перекидають у зону боїв підкріплення і активно використовують артилерійські системи «Цезар», німецькі та польські бронемашини, РСЗВ «Вільха» та іншу техніку. Цитую. Противник намагається прориватися маневреними групами в Лужківському та Куренівському районах і зміцнює свій суджанський плацдарм. Кінець цитати. Схоже, що в Курську вже готуються до найгіршого сценарію. Тамтешні школи почали обкладати мішками з піском і бетонними блоками. При цьому до робіт залучили навіть учителів, батьків та їхніх дітей. Ймовірно, дуже хочуть встигнути до моменту, коли ЗСУ зайдуть у місто. Та чи врятують ці укріплення від ракет? За словами тимчасового губернатора Курщини Олексія Смірнова, над областю збили чергову українську ракету. Зауважу, що дрони та інші цілі з початком операції ЗСУ літають регіоном ще частіше. Бетонні блоки і мішки – це добре, але хто буде захищати Курську область і зброю в руках? Відповідь на це питання має Олександр Невзоров. Він показав, як виглядають мобілізовані вояки, котрих Путін посилає латати дірки на фронті. Ось погляньте. 76-я дивізія, 234-й полк, 104-й полк. Тут ВВК не проведено. Даже є такі, що 8 раз контузії, він розмовляти не може. Я, ну-ка, скажи що-нибудь по телефону, щоб видели. Макс, держи. Він трясеться весь. Те, кто здесь находится, почти все они не могут нормально, адекватно проходить военную службу. По состоянию здоровья есть ребята, даже которые просто передвигаться адекватно не могут. У всех есть заболевания, при которых положено либо прохождение военно-врачебной комиссии, либо перевод в тыловые части, либо в резервное подразделение. Крім фортифікацій та мобілізованих, Москва сподівається на Божу поміч. Російські інсайдери пишуть, що до Курська нібито таємно привозили мощі святої Матрони Московської. Біля них, буцімто, неодноразово молився сам міністр оборони РФ Андрій Білоусов. А тепер прийшла черга чиновників Курщини. Зазначається, що губернатор Смірнов, його колеги та військові помолилися біля мощів за перемогу над ворогом і за захист від американських ракет. Також у Курській області влаштували суд над заступниками губернатора. Йдеться про Олексія Дєдова і Романа Денисова. Вони проходять по справі про перенесення терміну будівництва лінії оборони на кордони з Україною. Захисні споруди мали з'явитися ще 1 серпня, але їх досі немає. Тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг похвалив Україну за операцію у Курській області. Він підтвердив право на самооборону і підтримав заклик дозволити бити далекобійною зброєю по військових цілях у Росії. Водночас на Білгородщині вже готуються до того, що можуть повторювати долю Курщини. У Білгороді провели ревізію укриттів і відпрацювали дії на випадок атаки. На занятті із цивільної оборони силовики разом із комунальниками тренувалися відкривати укриття, розташовані в багатоповерхівках, і, крім того, вони перевірили санітарний стан підвалів, наявність лавок і питної води, а також, чи є навігація до місць розташування укриттів. Проте, наголошу, все це відбувається у Білгороді. Натомість у прикордонних селах, де вже не перший рік лунають вибухи, нічого подібного не відбувається. Наприклад, у Шебекіному за останню добу місцева влада зафіксувала вже 3 прильоти. У 15 приватних будинках нібито пошкоджено покрівлі, скління, фасади та паркани. Аналогічна ситуація на території одного із підприємств. Крім цього, як каже російська сторона, понівечені 5 автівок. Незрозуміло тільки, як трапляються вибухи у прикордонні Білгородщини, якщо російська армія збиває всі цілі. Принаймні, заявляє про це у своїх звітах на папері. Ось у Міноборони РФ знову відзвітували, що ліквідували один дрон у небі над регіоном.
Але скільки їх було всього – невідомо. А на цих кадрах – Тульська область. Там виникла сильна пожежа на території заводу «Пластик». Російські медіа повідомляють, що палає цех, котрий перебував у стадії будівництва. Вогонь охопив площу понад 1000 квадратних метрів. Дим від займання видно за кілька кілометрів. Причини інциденту поки невідомі. Вогонь намагаються загасити понад 30 пожежників і 8 одиниць техніки. За найяскравішими вибухами та пожежами в Росії стежте на нашому каналі. Підпишіться на фабрику новин самі і порадьте друзям. Дякую, що додивилися. Ставте свої вподобайки, заходьте в коментарі. Побачимось!